Продовжуємо процес забезпечення з'єднання частин Національної гвардії високопродуктивної інженерної техніки. Це моделі виробництва Польщі, як ми прагнемо до стандартів НАТО, і ліцензована техніка шведської компанії Volvo. Ну, поки що ми виходимо з фінансування і виходимо з бюджетних асигнувань. Тому в минулому році ми закупили 12 машин, в цьому році, виходячи, ще раз повертаюся з асигнувань, ми закупили 2 одиниці. На першу чергу призначена для відривки траншей, окопів, котлованів під фортифікаційні споруди і в першу чергу для зони проведення антитерористичної операції. Ця техніка проявила себе достатньо добре і на ділянці державного кордону з Придністров'ям, і на державному кордоні з тимчасово окупованою територією Крима, а також в зоні проведення антитерористичної операції. Командування Національної гвардії впевнене в тому, що дана техніка достатньо продуктивно вирішує питання фортифікаційного обладнання і працює не тільки для виконання завдань інженерного забезпечення, але і забезпечення життєдіяльності частини підрозділів, як в зоні АТО, так і в пунктах постійної дислокації, на навчальних центрах, на полігонах, на військових стрільбищах. Тобто ж процес впровадження нової техніки в Національної гвардії продовжується.